Ми чітко розуміємо, що у нас є проблеми в громадському транспорті. Ми працюємо над тим, щоб їх усунути, щоб розробити концепцію і реформувати, модернізувати систему громадського транспорту в місті Чернівцях. Так склалося, що з багатьма перевізниками були укладені тривалі угоди на багато років. І, скажімо так, розірвання цих угод, воно затягнуло би міську раду в тривалі судові процеси. На сьогоднішній день, в цьому році, закінчуються майже всі угоди в першій половині року. Ми будемо проводити конкурси з урахуванням того, щоб перевізники брали на себе не тільки, скажімо так, маршрути, де є високий пасажиропотік, рентабельні, але й ті маршрути периферійні, які потребують, скажімо так, які дають менше економічної вигоди. Крім того, зараз тролейбусне управління оформлює документи на отримання ліцензії і також стане учасником цього ринку. Але не буду лукавити, не буду розказувати про... Буду говорити правду, ми стоїмо перед тим, щоб піднімати тарифи на проїзд. В першу чергу це стосується тролейбусів, тому що тарифи не переглядали. За цей час вже двічі чи тричі піднялася вартість електроенергії. І ми маємо чітко зрозуміти, що або ми заганяємо тролейбуси, транспорт взагалі під плінтус, і вони не працюють в Чернівцях, або ми робимо так, щоб підприємство працювало. Було дві петиції, відповідь може на них бути тільки одна. Це про нічний тролейбус і про маршрут номер 8. Відповідь одна, і я про це говорив вже неодноразово попередні роки, що у нас катастрофічна ситуація з електротранспортом. Фактично того парку електротранспорту, який є на сьогодні, ледве-ледве вистачає, щоб перекривати ті маршрути, які вже існують. Тобто запускати нові маршрути ми просто погіршимо ситуацію. Робота по залученню, вона триває на наступному тижні. Ми делегацією їдемо в місто Бухарест для продовження, скажімо так, для робочої групи, для вироблення умов передачі нам транспорту. Ну і крім того, паралельно працюємо по програмі модернізації електротранспорту в Україні з Європейським банком реконструкції і розвитку. Рахуємо бізнес-план, рахуємо всі видатки і коли будуть відповідні розрахунки, представимо їх на розгляд громадськості.